І ще трохи подробиць стосовно нинішніх подій авіаційних від головного управління розвідки. Українські військові сиділи тиждень у засідці для того, щоб збити російський Ту-22М3. Ось такі деталі вже зміг розповісти в коментарі BBC України керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Отже, за його словами, розвідники чекали, коли ворожий літак вийде на потрібний рубіж і вразили ціль на відстані у 308 кілометрів. Крім того, глава ГУР вже зазначив, що літаки Ту-22 М3 застосовують ракети Х-22, якими ворог нерідко атакує Одесу. Тому, за переконанням Буданова, від цього місто буде зараз трохи легше.